Зібрали домокомплект каркасно-панельного будинку з сіп-панелей. Зовнішні стіни у нас тут сіп-панелі 160, внутрішні стіни деякі сіп-панелі 160, деякі каркасні 40х140. Далі змонтували горішне прикриття з посилених сіп-панелей 200 мм, які з'єднані у нас відповідно бусом 80х180. Ну і далі монтуємо кроп'яну систему, буде холодне горище. Кроп'яну систему вже там змонтували майже на всіх скатах і зараз монтуємо супердифузійну мембрану, контррейку і обрешітку. Далі у нас покриття буде металочерепиця. Є зазор, відповідно, є прошарок, по якому буде циркулювати повітря. Це необхідне рішення для будь-якої покрівлі, будь-якого типу покрівлі. Звертайтесь, побудуємо ваш будинок швидко, надійно, якісно і тепло.